На багатьох ділянках головного автошляху району дерева ростуть впритул до дороги. Їх гілки буквально звисають над проїжджою частиною, а під час сильних вітрів та опадів вони можуть стати небезпечними і для людей. Так, під час негоди в перші тижні грудня гілки падали на автошлях, а деякі дерева навіть повиривало з корінням. Внаслідок налипання мокрого снігу дерева аварійні, які є нахилені більше від 30 градусів, за 30 градусів від своєї осі, вони ламаються, вивертає їх сніг і виходить такий вітровал на дорогу. Дана ділянка є скельна ділянка, і воно коріння не тримає. Дерева вже старі, частина з них навіть посохли вже від старості. На комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Перечинській РДА прийняли рішення, аварійні дерева потрібно зрізати якнайшвидше, адже через негоду ситуація може ускладнитись. В цьому році після сильних снігопадів, налипання мокрого снігу, багато дерев повалило на землю, а також попригинало, що перешкоджало руху транспорту. Тому було рішення комісії з надзвичайних ситуацій при районній адміністрації. І згідно того рішення нам необхідно провести вирубку таких дерев, почищати дороги загального значення, щоб забезпечити нормальний проїзд транспорту. Перечинський держлісгосп уклав договір з підприємцем, який з бригадою наразі і виконує роботи. На кожному дереві знаходиться категорія придатності, яке йде, і знаходиться тавро. Дерева, які не мають такого тавра і не мають категорії придатності, вони в рубку не підлягають. Оскільки деякі дерева падали прямо на схилах, все доводиться робити вручну. Для техніки на ці ділянки доступу немає. Розробляємо цю лісосіку. Як видите, дуже опасні дерева. При цьому, незважаючи на погоду, стараємося убрати їх, тому що падають дерева і їздять машини, взагалі дуже небезпечно. Практично неможливо забрати в цілості дерево, лише розрізати його на метрові кусочки і вивозимо так. Вирубку аварійних дерев будуть проводити вздовж дороги по всім небезпечним ділянкам, кажуть держлісгоспі. Деревина ж піде на опалення об'єктів соціальної сфери. Торік такі роботи вже провели між селами Турі, Реметалом, Шори, Зарічево, Дубринича, а також на Свалявському перевалі.